Раді представити гостю нашої студії, мою колегу, ведучу рубрики «Тест-99», яку ви можете бачити в рамках програми «Новий день». Тетяна Гервасівна сьогодні в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку, Вікторе. Доброго ранку, шановні глядачі. Отже, сьогодні у нас буде не «Тест-99», але тема теж пов'язана із книжками. Поговоримо про книжки, які і мотивують, які дарять насолоду тим, хто їх читає. Розпочнемо, мабуть, із «Насолоди». Давайте, звичайно, з насолоди, тому що читання – це насолода. Ми в цьому переконалися, вже майже 2 роки переконуємося, да, поки працюємо над тестом 99. І сьогодні в мене така прекрасна можливість розповісти не про одну книжку, а зразу про 10. І так, читання – це дійсно насолода. Читати хочуть і маленькі, і великі. Я почну із малюків, які хочуть, щоб їм читали поки що мами. Потім вони навчаються читати самі і будуть читати. Хто не любить Роальда Дала? Роальда Дала люблять всі. Це чудовий письменник. 13 вересня ми навіть святкуємо День Роальда Дала, тому що в цей день він народився. І ось я вам хочу представити вашій увазі одну із його книжок. Це книга «Відьми». Не дивлячись на таку досить, ну, скажімо, містичну назву і дещо, можливо, неприємно, «Відьми». Хоча б відьмочки. Ну, але знаєте, тут все серйозно. Ось, і ця книга буде цікава і дорослим, і діткам. І відьми тут описані так по-далівськи. Дехто каже навіть, що у Роальда Дала дуже страшні казки. Але ви знаєте, я не зустрічала такої дитини, яка б не любила твори Роальда Дала. Чесно кажучи, тому і хлопці, на першому і місці зараз ми говоримо про Роальда Дала і його відьми. Прошу, так, можна я будь паралельно ласка буду також дивитися, залишу планшет у спокої і буду паралельно також дивитися. Які ще книжки пропонуємо малечі? Це вже для тих, хто дещо постарше. Це, скажімо так, для українських тінейджерів, для підлітків. Ця книга дуже цікава. Вона називається «140 дБ тиші». Ця книга була відзначена у 2015 році. Вона війшла в кращі книги для дітей по версії BBC Україна. Чому саме вона? Ви знаєте, в ній піднята така цікава тема. Зараз ми говоримо про інклюзивну освіту, так, про інклюзивні там дитячі спортивні майданчики. Взагалі слово інклюзія звучить скрізь і повсюду в сучасному суспільстві. І мені здається, що зараз ми повертаємося до суспільства, повертається до дітей, до людей з особливими потребами. А в цій книзі ми можемо їх про них прочитати і відчути їхнє самопочуття. Тут розповідається про хлопця, молодого хлопця, талановитого музиканта, який в результаті аварії втрачає сім'ю, а ще слух і здатність говорити, тобто він стає глухонімим, втрапляє до інтернату і починається для нього, для звичайної дитини, зовсім інше життя. І для нього це перелом, і перелом для кожного, хто буде про це читати. Ви знаєте, мені здається, що ця книга, по-перше, в неї цікавий сюжет і розв'язка абсолютно неймовірна, і ще її називають українським Олівером Твістом. Дуже цікаві тут різні сюжетні лінії, але вона навчить добру і вона навчить зрозуміти тих, хто живе поряд з нами, але на жаль, поки що в паралельному світі. Тому дуже рекомендую всім, не тільки підліткам, не тільки дітям, але й дорослим обов'язково для прочитання. Неймовірна книга, насправді, я думаю, що варта уваги, оскільки була відзначена ще в 15-му році за версією BBC. 100%. Що іще можемо запропонувати? Тим паче, що я дивлюся, наступна книга також із цього видавництва «Старого Лева». Так. Що за історія? Того Янсен, знайомий автори, для, я думаю, для будь-якої малечі, та й для дорослих. Абсолютно вірно. Това Янсен – відома фінська казкарка. Да? Саме вона придумала мумітролів, відомих на весь світ. Але ця книга не для діток, вона написала її для дорослих. І ви знаєте, я не могла минути її увагою, тому що сама її назва дуже промовиста. Вона називається «Літня книжка». Вона розповідає історію про те, як бабуся з онучкою відпочивають на дачі, ось в цьому чудовому мальовничому будиночку серед норвезьких фіордів. І ось бабуся веде себе дещо по-дитячому, а онучка навпаки дуже доросла. І ви це знаєте, цікавий сюжетний хід, коли змінюється ролями. Абсолютно вірно. І ось це таке, знаєте, перетинається, коли старість стає дещо дитячою, а дитинство навпаки стає дуже таким дорослим і серйозним, і це призводить до того, до цікавих розмов, до цікавих ситуацій. І ця книжка складається начебто з коротких таких оповідань, ліричних таких замальовків. Цікаво буде почитати і дітям, і дорослим. Скажімо так, на стику віків і поколінь. Тому, друзі, долучайтеся до читання цієї книги, «Літня книжка». Ще раз нагадуємо, Това Янсен можна взяти в бібліотеці і почитати. Так, ще одна є книга.
Ще одна книга, і назва її також дуже промовиста – «Теплі історії про дива, коханих і рідних». Подивіться на неї, вона сама начебто тепла. І на ній зображено, подивіться, таке зручне крісло, в кріслі лежить книжка. У мене, наприклад, в самої було бажання тут же туди всістися, відкрити цю книжку і почитати. І якщо відкрити її, подивіться, які ілюстрації чудові, теж теплі. Там. Найголовніше, що використовується такий теплий, не то червоний, то бордовий колір. Да. Приємно для прочитання. Абсолютно, для перегляду. Вірно. Якраз влітку гарний, і на дотик я так також розумію, так, що так, хороший. Так, ви просто зняли у мене із мови. Сама текстура паперу дуже приємна. І взагалі книжка дуже приємна. Це така цікава серія. До речі, таких книжок у нас в бібліотеці досить багато. Це серія, вона називається «Теплі історії». Там є теплі історії до кави, теплі історії про коханих, про кохання, про дива. А тут і про дива, і про коханих, і про рідних. Це також коротенькі оповідання, дуже коротенькі, із різних українських письменників, здебільшого сучасних, скажімо так. Хтось більш відомий, хтось менш відомий, але всі ці історії об'єднує те, що вони дуже дійсно теплі, романтичні, такі сімейні. Мені здається, що коли ти або вже в відпустці, або іще тільки готуєшся до неї, так, то можна брати сміливо цю книжку, читати і отримувати задоволення, тому що вона дійсно прикольна і тепла. Я більше того скажу, що приємно помічати той факт, що всі вони україномовні, це вже переклади української або українських авторів. Ну і звичайно, що якщо тверда обкладинка, то тут уже м'яка політурка, насправді дуже, дуже приємно навіть в цьому плані сісти і почитати цю книгу. Тому, друзі, нагадуємо ще раз теплі історії про дива, коханих і рідних. На цьому топ-4 вже є, в нас залишається іще 6 книжок, але вони вже трохи з іншої серії. Чому вони присвячені? Ви знаєте, а ці книги, ось я хочу звернути вашу увагу на ці два видання. Це «Harper Lee» і це «Салман Рушді». Це книги для тих, хто любить дійсно якісне, класне читання, хто любить серйозних авторів, хто хоче прочитати книгу і отримати після неї, таке, знаєте, після смак такий, іще подумати, іще, можливо, навіть когось... Як кажуть філологи, отримати катарсис від прочитання. Абсолютно вірно. І, можливо, навіть когось, перечитавши цю книгу, когось змотивувати з рідних чи знайомих прочитати, а потім ще і обговорити прочитане. Чому саме Harper Lee? Ну, ми знаємо, що це взагалі знаковий письменник, так? Довгий час вважалося, що у Harper Lee один єдиний роман, да? «Вбити пересмішника». Хто його не знає? Всі знають. Він був екранізований, і всі його читали. Я його перечитала, каже, що він для дітей. Неправда. Він для всіх, і прочитала його досить нещодавно, минулого літа, і залишив він такий післясмак, що я потім, здається, через декілька днів перечитала знову. Дивіться, знайшли манускрипт у видавництві, абсолютно випадково, знайшли манускрипт ось цього роману, який ви зараз бачите перед собою, виданий він був у 2015 році, і одразу зайняв там топ-рейтинги, всі, які тільки можливо, місця номер один. Виявляється, що роман «Іди, вартового постав» – це перший роман Harper Lee. Спочатку вона написала його і віднесла саме його видавництво. Але видавці, знаєте, як у них свій погляд на книжки, вони хочуть отримати одразу. Плюс до всього, зараз це вже іменити ім'я, а тоді так, ще це були лише перші спроби пера. Абсолютно вірно. Невідомо нікому Harper Lee, яка прийшла і принесла саме цей роман. А видавці сказали, знаєте, попрацюйте над сюжетом і напишіть про дитинство головної героїні Джин Луїзи. Harper Lee так і зробила, написала, так з'явився «Убити пересмішника». Але ось цей роман, це велике щастя, що він все-таки до нас дійшов, до читачів. І тут розповідається про Джин Луїзу і всі головні герої «Убити пересмішника», але вони вже на 20 років старші. І вони, скажімо так, відкривають деякі таємниці, які закладені уже, виявилося, закладені в другій книжці. Я думаю, що це буде хороший результат для прочитання та й взагалі величезна насолода для тих, хто любить продовження історії. Тому що всі лише могли тільки подумати, що ж трапилося далі, а от тепер є можливість почитати авторську версію цього. Так, да, абсолютно вірно. І ви знаєте, і велике щастя, що вона є українською. Те, що ви сказали. Рухаємося далі. Я дивлюсь 2 роки, 8 місяців і... 28 ночей. Цікава назва. Цікава назва, цікавий письменник, цікава книга. Улюблений мій Салман Рушді.
Я думаю, що багато хто із наших глядачів про нього чув. Саме його життя це книга. Англійська королева дарує йому лицарський титул, тому правильно його називати сер Салман Рушді. А аятолла Хомейні його прокляв і сказав, що будь-який правовірний мусульманин, який зустріне його Будда, має право його вбити, тому що він блюзнірськи відзивався про мусульманство. І Салман Рушді більше 10 років вимушений був переховуватися і не виходив на двір без охорони. І взагалі у нього дуже така цікава історія життя, а книги, які він пише, це взагалі супер. Всі, напевно, чули про його опівнічний сатанинські вірші, опівнічні діти. Він отримав Букерівську премію, а потім ще й Букер Букерів, а це його останній роман. Цей роман в жанрі містичного реалізму. В ньому є і фентезі, і фантастика, і філософія. А ви знаєте, я його не прочитала, але ця книга одна із останніх, яку ми отримали в бібліотеці. Я, напевно, буду її першим читачем, я не витримаю і понесу її одразу додому для того, щоб прочитати, тому що вона дуже цікава. В ній автор, судячи із того, що я прочитала в анотації, погортавши її, в ній автор і висміює людство, і в той же час він нас закликає до того, щоб ми ширше дивилися на все, на речі, і аналізували, і розуміли те, що навколо нас відбувається. А для нас, сучасних людей, мені здається, це дуже важливо. Так, і дуже це якраз актуально. І є ще одна книга із цієї серії, скажімо так, книг, які для дорослих, це «Гордості і підтвердження». Так. Ви знаєте, я взяла на себе сміливість. Це моя власна книжка із моєї особистої бібліотеки. І я хочу сказати, що це мій маст-рід. І не обов'язково для літнього читання. Це завжди. Восени, взимку, навесні, влітку. Коли тобі хочеться відпочити, коли тобі хочеться отримати задоволення, тоді треба брати свою улюблену книжку. Ось я беру цю, це моя улюблена книжка. У когось вони різні, правильно? У когось улюблена книжка там «Гаррі Поттер», у когось «Поднятий Селіна Шолохова». Абсолютно різні книжки. Але я вам, друзі, раджу, чи влітку, чи в будь-яку пору року, завжди звертайтеся до свого улюбленого. А ось цю книгу я рекомендую взагалі, тому що це класика жіночого роману. І кожна строчка цієї книги дарує дійсно задоволення. Я її відкриваю, тільки читаю першу строчку, і в мене вже посмішка на обличчі. Ну, розумієте, це задоволення не передати словами. Всі знають, що молодий чоловік, розполагаючий средствами, должен подискувати собі жену. Ну, супер, взагалі. Як є. Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі. Залишається ще три книги, про які ми також поговоримо. Нагадую ще, що в нас сьогодні в гостях справжній експерт з книжок, тому я просто слухаю і заслухаюся. Це книжки для мотивації. Ми також про них розкажемо зараз. А ви, друзі, залишайтеся із нами. Що це за книжки? Ви знаєте, є такі люди, які завжди для того, щоб працюють над собою, скажімо так, да? Вони постійно знаходяться в пошуці, шукають себе, шукають можливості себе реалізувати і так далі. От я хочу звернути вашу увагу на такі три книжечки. «21 беззаперечний закон лідерства». Її написав Джон Максвелл. Це американець і він тренер з лідерства. Він вивів ці 21 беззаперечний закон. І всі ці закони викладені в цій книжці. Я думаю, той, хто бажає стати лідером, або вже є лідером, а хоче, знаєте, себе ще удосконалити, він обов'язково має прочитати цю книгу. Тут, це, скажімо, це практикум. Тут конкретно написано закон і як його реалізувати. Навіть найголовніше, що серія правильно називається, щоб вести за собою. І олімпійський вогонь. І ви знаєте, що Джон Максвелл, автор, він говорить, що бути лідером важливо не просто у себе на роботі, в офісі, в своєму бізнесі, а навіть в родині і у церкві. Де б ви не були, їдучи в маршрутці, будьте лідером, але правильним, ведіть в правильному напрямку. І щоб бути лідером і правильним, вести людей в правильному напрямку, будь ласка, саме для вас ось такі книжки. Я думаю, стануть в пригоді. Не дивлячись на те, що написав американець, вони універсальні. І для європейців, африканців, ну, ми знаємо про те, що український переклад чи не найкращий в світі, тому я думаю, що адаптована версія для українців та для українських реалій. І ще залишається дві книги, про які ми також сьогодні обов'язково розкажемо. Що це за книги? Це книга Клейтона Крістенсена, і вона називається «Як ви збудуєте своє життя».
Також дуже цікава книжка, я вибрала саме її, обрала, тому що в ній автор розглядає життя людини в трьох аспектах. Перший аспект – це кар'єра. Кожен із нас хоче бути успішним, будувати свою власну кар'єру. Як її збудувати, як досягти в цьому успіху – відповіді є тут. Другий аспект – це щастя в сімейному житті. Ви знаєте, часто помічають, що люди успішні, у них з особистим життям не все добре. Так от, щоб все було в гармонії, також можна прочитати в цій книжці, як виховувати дітей, як знаходити взаєморозуміння з другою половинкою. Будь ласка. Одним словом, як знайти життєвий баланс, щоб усе було добре на будь-якому фронті, так, особистому чи робочому. Абсолютно так, вірно. Але ще третій аспект, як не втратити самого себе. Розумієте? Тому що можна багато часу приділити кар'єрі, не забувати про рідних, але є ж і я, і моя особистість, мої особисті бажання. Як не втратити себе? Також автор Клейтон Крістенсен про це говорить. Він сам успішний бізнесмен, він професор Гарвардської школи бізнесу, і я думаю, погано він не навчить. І, звичайно ж, книга, яка знаходиться, точніше, ввійшла до топ-10 сьогодні. Що це за книга, Шанкові? Сімку точно бачу. А, сім звичок високоефективних підлітків. Ось так. Для підлітків, для тінейджерів, які зараз шукають себе, я так розумію, ця книга допоможе знайти відповіді на багато запитань. Абсолютно вірно. Тому що ви знаєте, що підлітковий вік досить складний. Всі про це говорять. І психологи, ну і я, як мама підлітка, також можу це підтвердити. Досить складний вік. Вік, коли дитина обирає свої шляхи, да? Коли вона має зрозуміти, що правильно, що неправильно. І ось в цій книзі Шанкові саме говорить про те, як стати високоефективним підлітком. Тобто підлітком, з якого виросте високоефективна людина, успішна людина, щаслива, людина з гармонійним життям і, саме головне, щаслива людина. А ви знаєте, що читаючи цю книжку, перелистуючи і читаючи про цих сім звичок, я не могла, власне, відірватися. Тому раджу, я думаю, що вона може бути корисна навіть дорослим людям. Так, дійсно, тим, хто шукає відповіді на деякі запитання, оскільки я з заголовків розумію, що це практикум все ж таки. Так. Проактивна чи реактивна позиція, вибір за тобою і роз'яснення повні. Не найголовніше, те, що я люблю в такій літературі практичній, це ось такі класні ілюстрації, які використовують автори для того, щоб мотивувати для подальшого читання. Тому, друзі, ось такими були топ-10 книжок від Тетяни Гервасєвої, ведучої рубрики «Тест-99», яка вже 2 роки успішно йде в ефірі програми «Новий день». Вам дякую за те, що залишаєтеся вірні книзі та якісній літературі. Сподіваємося, що це не остання зустріч в ефірі, і топ-10 для осені вже готуєте. Дякуємо вам.